Коли ми записуємо елементи скінченного поля у виді векторів, то за цими компонентами стоять якісь базисні елементи. У нас є базис, взагалі кажучи, це будь-який набір лінійно-незалежних елементів N, якщо розмірність поля N, альфа 1, альфа 2 і так далі, альфа N. Будь-який елемент можна зобразити як лінійну комбінацію цих базисних елементів з коефіцієнтами і з підполем, над яким ми наше поле розглядаємо. Ну, ми тут над простим, над дивом, так? І коефіцієнти у цьому розкладі – це і є компоненти цього вектора. Тобто у нас завжди елементи зображені в якомусь базисі. А що ми розуміємо під базисними елементами – це вже інша справа. Тобто це можуть бути елементи, зображені в будь-якому базисі. Тільки треба сказати, що за базис ми розглядаємо. Всі розуміють? Значить, кожен елемент, що належить F в степені N, розглядається як лінійна комбінація A1, альфа 1, плюс і так далі, плюс AN, альфа N. І у лінійному зображенні це буде вектор. Ну, правда, не так. У нас тут насправді від нульового степеня до n-1, так? Але це справа позначень, ми можемо інакше позначити. Значить, отакий вектор буде, нехай альфа n і так далі, а n, а 1. Це буде відповідне зображення вектора, цього елемента. Ну, в якому порядку це вже можна домовитись, так? От у нас тут молодший коефіцієнт, а тут у нас старший. Коли ми через степень. Значить, от зараз у нас в якому базисі зображені ці елементи. Це базис такий, він складається з елементів. Одиниця, бета, бета, квадрат. Так? Це наш базис. Це елементи, ці всі елементи, альфа і ті, вони належать полю F в степені N. Полю розширення, а коефіцієнти лежать у підполі, в даному випадку у F2. Це коефіцієнти при цих базисних елементах. Базис, який складається взагалі в будь-якому скінченому полі, який складається із елементів одиниця, альфа, альфа квадрат і так далі, альфа в степені n мінус 1, де альфа корінь відповідного незвідного нам члена називається поліноміальним базисом. Ще раз. Базис отакого виду, де альфа корінь незвідного нам члена, який є нашим модулем, так? Називається поліноміальним базисом. І позначайся так. Поліноміальний базис. От у нас цей поліноміальний базис. Ось у ньому ми зобразили всі елементи. Але ж ви знаєте вже, що базисів багато. І полінеміальний не один, бо можна взяти інший незвідний многочлен і через його корінь визначити, так? От. Але є різні базиси, і серед нас будуть цікаві. Поліноміальні базиси і нормальні базиси. Ви колись мали вчити, що таке нормальний базис. Нормальний базис – це базис, який складається із спряжених елементів. Тобто, значить, це базис, який складається із елементів бета. Ну, зазвичай, елемент, який утворює нормальний базис, позначають через бета.
Значить, бета, бета. Ну, якщо це над полем ФК, наприклад, розширення поля ФК, то тоді у нас буде в степені Q бета, в степені Q квадрат і так далі. Бета в степені Q, в степені N мінус 1, так? Де N, N це степень розширення над полем ФК. Значить, це є нормальний базис. Означає таким чином. Нормальний базис. От елементи можна зображати в полінаміальному. Ми будемо розглядати такі зображення у полінаміальному і у нормальному базисі. Але не кожен набір спряжених елементів утворює нормальний базис. Тут треба примовляти, що нормальний базис складається з спряжених, і спряжені елементи утворюють базис тільки в тому випадку, коли вони лінійно незалежні. А це не завжди так. От, наприклад, у нас є інший многочлен, незвідний на третього степеня над полем F2. Його можна брати в якості модуля, щоб записувати елементи поля і оперувати з ними. У полінаміальному базисі. А чи утворюють його корені нормальний базис? Значить, у нас многочлен такий. Значить, нехай альфа його корінь, тобто альфа Q дорівнює альфа плюс 1. Які спряжені елементи тут будуть? Альфа. Скільки у нас спряжених? Степень розширення який? Ну, це ж у нас поле F8, так? Це просто рішення з незвідним рішенням. Значить, який степень розширення, стільки елементів в базисі. Так? І спряжено у нас три штуки. Це альфа, альфа в квадрат і альфа в четвертому. Так? Що таке альфа в четвертому? Альфа в четвертому – це є альфа квадрат плюс альфа. Тобто у нас виходить такий набір векторів альфа, альфа квадрат, альфа квадрат плюс альфа. Це є лінійно незалежне? Ні. Звісно, ні. Бо третє є сумою перших двох. Тому корені цього многочлена не утворюють нормального базису. Тому я і взяла якості модуля цей многочлен. Є така теорема про нормальний базис, ви її теж мали вчити, що у кожному полі існує хоча б, в скінченному полі, звісно, існує хоча б один нормальний базис. От він тут у нас є. Таким чином, корені нашого многочлена, а це спряжені елементи, так. А корені цього виявлення утворюють поліноміальний базис? Не корені, а степені корені від нульового до n мінус першого. Ні, того, що ми брали x куб плюс x куб. Одиниця, альфа, альфа квадрат, де альфа корінь цього многочлена, це поліноміальний базис. Для будь-якого незвідного многочлена це буде поліноміальний базис. Але не кожен набір коренів цього многочлена – це спряжені елементи. Так? Не кожен набір спряжених елементів утворює нормальний базис, тому що вони можуть бути лінійно залежними, як ми бачимо на цьому прикладі. А от у цього многочлена у нас є поліноміальний базис, утворений корень цього многочлена, а нормальний базис – це бета. Бета в квадрат і бета в четвертому, так само, це нормальний базис. І що ми бачимо? Значить, бета в четвертому, це в нас що? Де в нас бета в четвертому? Оце у нас було, так, бета в четвертому.
само. Значить, це бета квадрат плюс бета плюс 1. Якщо ми напишемо матричку з зображення цих елементів у полінаміальному базисі і порахуємо її ранг, то він дорівнює 3. Це лінійно незалежні вектори бета, бета квадрат і бета квадрат плюс бета плюс 1. І з бета і бета квадрат оцього вектора не отримаєш. Значить, вони утворюють нормальний базис. От у нас є два базиси поряд, і давайте ми запишемо тепер поряд із цими елементами їх зображення у нормальному базисі. Ну, зрозуміло, що бета так і буде бета. Значить, треба сказати, що у нормальному базисі прийнято зворотній порядок елементів у векторі. Тобто, якщо у нас є зображення в нормальному базисі, наприклад, ось 3, так, х0, як сказати, значить, спочатку йдуть коефіцієнти при бета, потім при бета квадрат, потім при бета 2 квадрат. От в такому порядку прийнято зображати. Ну, тут буде щось там нулик або одиничка в нашому випадку, так? От. Але це буде коефіцієнт при бета, тут коефіцієнт при бета квадрат, а тут при бета в четвертому. А тут у нас навпаки було при бета в нульовому, при бета квадрат, при бета у другому. Зрозуміло? Значить, будемо шукати зображення елементів у нормальному базисі. Тих самих. Таким чином, як у нас запишеться елемент бета у нормальному базисі? Яким вектором? Оце у нас був поліноміальний базис. Поліноміальний базис. А отут у нас буде нормальний базис. Як запишеться цей елемент у нормальному базисі, утвореному елементом бета? Якою буде ліва крайня компонента? Одиниця – це коефіцієнт при бета. Так? Далі буде коефіцієнт при бета квадрат і він 0. І при бета в четвертому степені також 0. Це зображення того самого елемента. А це бета квадрат. Значить, це бета отут у нас. Так, ми бета квадрат ми зараз запишемо. Значить, це у нас одиниця, ну, отак. Бачите, вони по-різному зображаються. Один і той самий елемент по-різному зображається в різних базисах. А бета квадрат, як запишеться? Перша компонента при бета коефіцієнт 0, при бета квадрат 1 і при бета четвертому 0. Ось. А можна вопрос? Да. А смисл нам нормального базису? А деякі операції у нормальному базисі робляться набагато швидше. Це для обчислень, для зручності обчислень. А деякі, правда, складніші. Далі. Значить, бета в четвертому можемо відразу записати нормальну базисі? Можемо. Що за вектор буде? 0, 0, 1. Ну, а далі, як нам записати? Питання. Як записати одиничку у нормальному базисі? У нас нема такого базисного елемента. Додати бета квадрат і бета. Ну, тут в загальному треба міркувати. Не тільки для цього поля, так? А взагалі. Як у нормальному базисі записується одиничка? Дивіться. Значить, от скажіть мені, як ви думаєте, який слід елемента бета, який утворює нормальний базис?
Якщо це поле характеристики 2, а ми тепер розглядаємо поля характеристики 2, то слід яким може бути? 0 або 1. 0 або 1, так? Значить, чи може він бути нулем? Ні. Чому? Якщо це у нас бета? Так. А чому слід не може бути нулем? Ні, слід може бути нулем, але... Ні, дивіться. Не, взагалі може бути у елемента. Але якщо базисного елемента бета у нас слід 0, так? А всі спряжені елементи мають однаковий слід. Ми про це говорили. От, то всі, значить, елементи базисні будуть слід мати 0. Будь-який елемент є лінійною комбінацією базисних. А слід – лінійна функція. Слід від лінійної комбінації – це лінійна комбінація слідів. А всі сліди базисних елементів – нулі. Тоді виходить, що всі елементи поля мультиплікативної групи, нуль в тому числі також, має слід нуль. Так? Всі елементи поля мають слід нуль. Таке може бути? Ні. У нас половина має мати слід одиничку, половина – нуль. Значить, звідси ми робимо висновок, що слід елемента бета чому дорівнює? Одиниці. Одиниці. А що таке слід бета? Так, це бета в нашому випадку плюс бета квадрат плюс бета четверта. Тобто, як зобразити одиничку у нормальному базисі? Через слід бета. Ну, це просто є. Дивіться, ось його зображення в нормальному базисі. Слід, ну так, слід бета. Це одиничка, так? Значить, це зображення одинички в нормальному базисі. І всі коефіцієнти тут одинички. Ну так? Значить, що це за вектор буде? Один, один, один. Один, один, один. І в нормальному базисі одиничка завжди має такий вид. Це всі одинички. На відміну від полінеміального базису. Ну і далі. Бета в п'ятому – це бета плюс один. Як додаються елементи в нормальному базисі, як ви думаєте? Це один-один. Ми можемо навіть з цього сліда бета перенести в ту частину, де одиничка плюс бета. Це так, буде так, бета так, квадрат так. Плюс бета чотири. Додавати в будь-якому базисі елементи потрібно по компонентам. Значить, бета плюс один – це ось у нас елемент бета, а ось один. Ми їх додаємо і отримуємо 0, 1, 1. Отак. Далі. Бета куб. Це бета квадрат плюс один. Що це за вектор? Це один, один. Значить, ми одиничку додаємо до бета квадрат і отримуємо 1, 0, 1. Бета в шостому. Ну, скажіть. 1, 1, 1, 1. 1, 1, а далі? Ну, три компоненти. Коефіцієнт при бета. 1, 1, 0. Це вже розклад за базисним елементом. Так. 1. Хто не розуміє? Не соромтеся питати. Власенко, ви розумієте? Дівчатка, ви розумієте? Так. 1, 1, 0. Ну, от і все. Ми записали всі елементи у нормальному базисі. Ось деякі однаково зображуються, а деякі, взагалі кажучи, по-різному. У нормальному і в полінеміальному базисі.